Лише за електронним рецептом. Це стосується доступних ліків. Вони від 1 липня відпускатимуться в аптеках тільки так. Та що робити тим, хто не має сучасних гаджетів і навіть кнопкового телефону? Куди надсилатимуть рецепти лікарі? Та чи підтримують таку цифровізацію дніпряни? Антоніна Чуйко розповість. Нічого нового, наголошують медики. Електронні рецепти на доступні ліки діють вже не перший рік, але з початку повномасштабного вторгнення було дозволено виписувати ще й паперові. Зараз від них відмовляються, тож електронний рецепт діє. Це не на всі ліки, це виключно програма «Доступні ліки». І ті напрямки, які покриваються за рахунок державного бюджету. Чи то дніпряни дослухались до медиків, чи то вже все, що треба, закупили 2 місяці тому. В аптеках все спокійно, паніки не спостерігається. Перед 1 липня дніпряни не влаштовують штурм аптек, як у квітні. Провізорка Тетяна Дейнега запевняє, що для цього немає і потреби. Полиці заповнені, препарати є, ажіотажу немає на дворі, як ви бачите. Ящички заповнені. Сьогодні люди не приходять так скуповувати, як це було 2 місяці назад. Тому все є. Проходьте, будь ласка. Пані Марія хворіє на цукровий діабет. Деякі медикаменти отримує за програмою «Доступні ліки», тому з електронним рецептом знайома давно. Жінка каже, що вже звикла ним користуватися, та й не пам'ятає, щоб колись виникали труднощі. У нас невеликий городочок, тому так, одразу прийшли к сімейному доктору, виписали. А далі ми навіть не ходили по телефону, дзвонили медсестра, і медсестра нам виписувала. А тут приходиться к врачу ходити кожен раз. Тому мені не дуже це подобається. Не всі дніпряни у захваті від рецептів. І мова зараз не лише про доступні ліки. Пані Аліна ділиться, з паперовими їй було зручніше. Мені зручніше було, коли вона пише рецепт просто, які ліки треба приймати, і я йду їх купую. Бо, скажімо, із одних антибіотиків бути півдня у черзі – це якось дуже незручно. Лікарка-терапевтка Марина Пашкевич заспокоює містян. Процедура отримання рецепта доволі проста. Спеціаліст на прийомі встановлює діагноз, і якщо ліки у списку рецептурних, пересилає його на телефон. Наразі в аптечних мережах дуже багато ліків, які доступні для звичайної купівлі. Тобто у нас зараз введені зміни лише по антибактеріальним препаратам, лише вони потребують рецепту. Препарати інших видів зараз без рецептури, крім тих, які раніше були по рецептурному бланку. Якщо ж у пацієнта немає можливості отримати електронний рецепт на пошту або телефон, лікарі можуть його роздрукувати або надіслати рецепт на номер родичів або знайомих. Ольга Величко, Антоніна Чуйко та Ілля Кононов. Open News. Телеканал «Відкритий».